От як це твої подати? яйця, Ну, я вже так. звик Ну до окей, цього та теж питання. вже те питав, як твої яйця, Так, так? так. Давай тоді почнемо з найгарячішого. Сьогодні ти якраз відкрив виставку у Палаці Потоцьких в 2 годині, якраз з своїми яйцями, райцями. Це твоя перша виставка? Це перша виставка, де їх можна помацати, то ті яйця, торкнутися до них, Так, вони відчути. були всі в онлайні, тож питав Вони це. були, минулого року були тільки фотки з ними, бо вони були в людей, зібрати було складно на той момент і обмежилися фотками, тими, що є на Фейсбуці або десь ще. Ось. А вже цього року вдалося зібрати ті оригінальні роботи. Ну, а ті, котрі не вдалося привезти, то також зробили знову фотографії, трошки інакші. І поєдналося так от живі яйця і їхні фотки. До речі, зразу, от хто нас дивиться в інтернеті, в стрімі, в Фейсбуці ви ж дивиться нас, то наберіть пошуку Володимир Громатюк, і там ви в нього побачите в колекцію цих яєць, тобто ви можете паралельно. Там треба залізти в світлини, альбоми, в альбомі є от Світлини, альбом, як альбом називається, «Райце». альбоми «Райце». «Райце», і ви побачите. Вже Так що треба. заодно ви зможете, потім це вже такий буде наглий і неприкрита допомога бідному художнику, можете зразу до нього звертатися, щоб у нього купляти їх. Ти сказав, до речі, що минулий раз це було тільки на фото, тому що багато було на руках. А що, так багато розійшлося в тебе їх, так? Ні, то багато подаровано насправді, а якщо говорити про замовлення, про продаж, то замовляють менше. От комусь собі або на подарунки були такі випадки, так, але все-таки багато роздаровано Тобто є. в тебе бізнесмен ще той. Кошмар просто. Ну тут Просто пора тобі капець. наймати менеджера, щоб твоїми яйцями торгував, Ну, так? може, вже після цього ефіру, етеру, якраз хтось зголоситься стати менеджером. Ти коли почав займатися от яйцями, райцями? Та вже років 5 тому, напевно. То спочатку Що були наштовхнуло? Спочатку були звізди, різдвяні звізди, і одне з замовлень, ото теж ніби так напівподарунок, напівзамовлення для знайомої. А от дуже пізнє таке затягнули ми, що з замовленням, що з виготовленням, і от зірка була готова майже під Великдень. Ага. Ну і якось дарувати Ну, зірку в Різдвяну на Великдень було не те. І я собі подумав, що ну, є ж ще один символ так. Святковий, чого би не спробувати. В такому самому стилі, як звізда, я зробив яйце, а це було такий перший. Ну, і побачив, що добре воно, цитуючи відомого чоловіка. І так почалося. А ти взагалі до того мав якось дитинство, нахил до того, щоб робити щось руками, там пластилін ліпити, бо знає ще, що я не знаю, що це. Ну, от кожен тобі. Чоловік має нахил до того, щоб робити щось руками з дитинства, та, а потім ну, воно якось. Я одне знаю, що всі чоловіки мають до чого нахил руками дитинство робити, ось, переважно. Тобто різні речі, та я робив з паперу, власне, робив різні там. Літачки, кораблики, мене там цікавили такі штуки, якісь модельки, щось таке. А, тобто ти все-таки робив якісь модельки, ну, все було, це було, та, так? Тобто були на той час якісь доступні журнали, схеми для тих дітей, що в тому ті часи. От, і мені то подобалося, зокрема, вітрильники подобалися дуже, я навіть кілька штук мав. В пляшках робив вітрильники? Ні, не в пляшках, в такі нормальні, потім їх у ванні спалював. Робив воював, там, типу, воював, ага. Та, робив такі піратські бої, потім мама приходила, чула запах гореного паперу, питалася, що тут було. Я казав, нічого. Я думав, що я все провітрив, а насправді. Так, як в анекдоті, ми тряпки тут палимо. Тобто не треба повторювати, якщо діти дивляться, не треба повторювати це вдома. Я наливав в ванну води, тобто все було вогнебезпечно. Ось, і запускав ті кораблі, обливав їх клеєм таким, якимось, ще пам'ятаю, був легкозаймистий аго чи щось, ну, щось таке. І воно гарно горіло. Роботів клею з цигарок космос, ні? Ні, роботів не клеїв, цигарки збирав поштучно, ага. Такі різних, для чого? З різних. Просто цікаво. Ага. Хтось мене також побачив в когось, що хтось там нібито колекціонував. І мав дуже багато тих цигарок, правда, сам ніколи не поштучно? Поштучно, власне, не пачки, ух ти, а поштучно. Такого не зразу не в мене це. Були, я теж там сипалися, я кінці їм заклеював ага. клеєм, бо воно не сипалось.
І так в коробках вони в мене стояли. Колись... Чекай, ти сам куриш чи не куриш? Ні. І не курив ніколи, так? Ну, чи пробував, але мені не сподобалося. Ми з хлопцями в школі і все, на такому рівні. На будові це... бичок знайшли, мені стало дуже зле і понині не тягне. Куди колекція цигарок ділася? Я десь віддав комусь, хто курить, і казали, що страшне моцні стали. Не знаю, мені здавалося, що не мали вивити. Це, мабуть, старіші були, мабуть, це роки, ті, що що совєтські роки, то ж 80-ті, кінець 80-х років. Різні. Ще пам'ятаю, ми їхали з класом в якийсь, чи то в Алушту, чи куди, якийсь чоловік мав з білим фільтром, а то ж тоді рідкість була, білий фільтр. Назвались вони Айренберд. Нікого не чув. Пам'ятаю, що це де були у Славчика такі з голубенько-біла якась пачка, золотистий лев, чи то якісь вірменські були, чи що, не пам'ятаю. Словом, я випросив, ну, пацан, 14 років, каже, ти що, куриш? Кажу, ні, мені для колекції. Ну, для нього це теж було, напевно, смішно чути, що сигарету для колекції, але... Думаю, що здоровий пацан, хай курить, да. Але лежала довший час, поки я вже то... Ну, а то ці штуки, ти взагалі колекціонер чогось, отака цигарки збирав, потім ще щось. Ну, так, як завжди, щось колекціонував. Значки, марки, там, були значки, марки, коробки, це все коробки, ні, то цигарети, значки, марки, якісь там гроші, але не багато. Монети, да. Не монети, а паперові, такі з різних країн було таке. Ти все. А потім... зараз щось колекціонуєш? Ну, маю, напевно, всі номери, якщо не помиляюсь, за винятком окремих четвергів. Це я збирав дуже довго, випрошував там різних людей. І Віздрика, і колись ще весь об'єкті купував. Вони там стояли дуже тривалий час, ніхто їх не брав. А скільки їх було? 6 чи 8? Щось їх та дуже... де їх? Там скільки четвергів було? Штук поза 30, напевно. Ого, як я опозорився, сказав, що 6 чи 8. Ну, в мене там Віздрик мене вб'є. От така от там підбірка є. Одно немає чистого четверга, бо Єрмак казав, що це один єдиний був екземпляр і взагалі. О, а прошу, який дуже... ти чистий четвер? Ну, чистий, там нічого немає. А просто чистий четвер, тобто, так, чистий. Чорна пудинка. А один навіть в мене є гіпсокартон. Дуже така цікава історія з цим пов'язана. Вітання Денису Овчару. До піксу. У мене перші, ну перші всі є, всі найперші, то вони у мене є, але є 40 штук. Ну це от коли шукав гіпсокартон, один знав, що є, був такий номер гіпсокартон, вийшов на Дениса, кажу, можна десь щось, може десь там є. Він каже, я тобі можу його, ну їх уже немає ніде, але я тобі можу один зробити. От я не знаю, які роки були, словом, 50 гривень це було дуже багато тоді, реально багато. Ну, тоді це журналіст сам видав. Він каже, я тобі можу зробити. Кажу, о, класно, добре, чекаю. Ну, якогось дня ми зустрічаємося, він приносить мені, на, тримай. Обкладинка, все, четвер, гіпсокартон, я відкриваю там білий листок. Відкриваю наступний, білий. Я перегортаю, там нічого нема, все, ну, А4, там, як з пачки витягнув, серпсний папір. Кидалово, кажу, що це таке? Він каже, ти гіпсокартон бачив колись? І це за 50 гривень? Типа, картон всередині білий гіпс. І це за 50 гривень ти купив? Ну так, але це раритет. Нормально, пацани. І історія яка класна. Ну, хорошо, раритет. Ну окей, дивися, ми пішли трошки другий бік, але давай сьогодні зачепимо. От, чого збираєш? От, допустим, ти маєш оці всі видання. От колись я буду на пенсії, в мене не буде бабла, і я ці на якомусь бешеному аукціоні продам за бешені гроші. Ти для чого їх тримаєш? Ні, я їх переглядав, читав візуальні там речі, тексти. Це просто кайф мати четверги, мати ці журнали, от і все. Я їх не збираюся продавати. Кажу, прив'язаність до смерті, до речей, це від страху смерті. Можливо, але якось, ну, тобто вона є в усьому і навколо, між там прив'язуватися до... Ми до багатьох речей прив'язуємось, до людей, до речей, так, що, ну, люди, речі, так трохи не те сказано, але... От твої, от, так, що підштовхнуло тебе от, до історії з... оцим усім. Це бажання заробітку чи все-таки якесь творче? От, не люблю це слово творче, ну, немає куди не дінемося сьогодні з тобою.
Ні, ну спочатку проявлення це було, себе творче. Спочатку якесь. Це було просто от, реально перша почалося з зірки. Тобто це була спроба зробити на прохання в школі дітям там організовували. А, тобто був мотив з боку якийсь. Так, ну тобто вчителька попросила батьків на батьківських зборах. Ми організовуємо свято різдвяне в школі. Допоможіть дітям щось, ну це ж четвертий клас. Допоможіть щось зробити. Хто що може. Ну, тішило, що це вже не Дід Мороз і Снігурочка, а щось інше. І треба зірку різдвяну. Ну, як то є очі вниз, там, ну, простіше гроші здати та щось таке. Кажу, я зроблю. Хоча я ще не знав, як, що, я ну, не займався тим ніколи. Але мені це стало цікаво. Я зробив, пошукав щось в інтернеті, подивився якісь варіанти, що до чого, то все закинув, почав робити сам. Зробив, правда, з 5 променів, пізніше набагато. Типа совєтського. Ну, ну, тобто вона не була якби, як совєтська зірка. Ну, тобто, але не шестикутна. Це були, і навіть не восьмикутна. Я вже потім, щось, ну, до мого сорому, я ж вчитель народознавства, як, ага. Як мав би знати ці речі. Я зробив ту зірку. По тому Єрема Стецик біля ратуші робив шопку. Ага. Я, от, в мене був такий порив, зробив йому зірку ще одну туди. Кажу, може тобі цікаво буде, от я от таке щось попробував, хочу зробити. Зробив ще йому туди. Каже, що десь, до речі, от він комерсант ще той, каже, от ми недавно говорили. Каже, лежить на шафі, десь як буду старий дуже, я її продам за страшні гроші. Так що хоч поділися, якщо десь там ти нас видиш. Не про Ярему, але знаєш, що таке відомо при собі дурень думкою багатіє. Це Ярема, не про тебе. Ну, я зрозумів. Так. О, і так воно пішло. Потім якраз от в той час до мене написала Оксана Рибарук, дружина отця Рибарука. Ага, Івана. З Криворівні, ага. Так. І каже, ми би хотіли для дітей, для хору, для церкви таку от річ. Ви можете зробити. Це було моє перше комерційне замовлення звізди, і я зрозумів, що можна пробувати в цьому напрямку. Ну, рухатись. Від Івана Рибарука це такий поштовх дуже позитивний. Ну, там настільки, та. Ну, та, звичайно, ну, від, пішло, якась та. Там символічна цілковито була плата, але все одно це було перше таке. Це. Вже якщо людина запитала, чи можна замовити, ну, ну чого ж відсуватись, ну, можна. Так. От, і тоді з того почалося, я їх почав, а вона була ну, десь такого от розміру, і папір, знову ж таки, той ксероксний, він важкий дуже був. І я почав шукати якісь легші варіанти, от так дійшов до гофрокартону, ну і це вже. А що був взагалі рухає так от вже, не про те, що ти рухає, а взагалі, допустим, насамперед, бажання заробітку чи бажання самовираження? Що для ну, тебе в першу чергу, тобто я реально малюю, будь-що мається, роблю, будь-що, так. Да. Звичайно, що без заробітку, без грошей сьогодні, ну, це мотивація, жаль, нікуди однозначно, це мусить так, бути. Так. Але якщо говорити про те, що я роблю, мені цікаво, мені в кайф це робити. Угу. Якщо це комусь подобається і хоче, хтось хоче це мати, то ну, прошу дуже. Тобто я це не тримаю в себе на шафі під ліжком, будь ласка. От яйце, райце. Яйце, райце, райце, це рай. Ну і українська казка відома, яку всі знають з дитинства і так далі. Це, тобто це щось, що цінніше будь-яких грошей. Якась незвичайна винагорода, причому кожному своя, згідно казки і так далі. І твоя колекція, от вона, знову ж таки, зайдете коли в Фейсбук, подивитися, нього побачите. Вона надзвичайно різноманітна візуально, тобто вона від класичних, скажімо, якихось сюжетів там до стімпанковських, от які стоять на столі, да. Це що, бажання розширити аудиторію, от, скажімо, от такі от розриви, чи це бажання актуалізувати і ну, осучаснити традицію, скажімо? До певної міри. От звідки це взялося? Це мене це просто, дуже мене просто пруть такі речі. Де крупний кадр? Стімпанк мені да. Подобається сам по собі. І було бажання зробити щось в такому стилі. Тобто я бачив картинки, бачив різні мистецькі речі на цю тему, і там
і вироби, і художні, знову ж таки, картини. Кінематографії, тобто, дуже хорошо це розглянуто. Тобто мені це подобається, mm-hmm. мені mm-hmm. просто дуже мене це приваблює візуально. Тобто я хотів щось спробувати таке зробити. Ну, ці пізніші вони вже виникли, зробилися. А традиційні якісь речі, також орнаменти, символи, ті наші тутешні, mm-hmm. і гуцульські, і космацькі, і коломийські, mm-hmm. бо я сам звідти, і от, воно десь є присутнє, можливо, трошки перероблене, а там адаптоване, щось, щоб не відтворювати саме так, як воно є, але надати йому якогось іншого вигляду, іншого, поєднати, можливо, непоєднувані речі. Це ж все ми як кожен митець, як хірург, та він розтинає mm-hmm. і потім починає, як той Франкенштейн, складати. Ну, зовсім другий результат, другий погляд, грань якось проявляється. Якісь речі, які, ну, візьми, маєш ізолятори десь, та, до електрики, воно схоже. Ну, теж чистий стімпанк такий, да, абсолютно. Чи скейтборд. Ну, він зробити зі скейтборда лампу, ну, може, когось поламаного, та хтось би його викинув. Ну, я побачив в тому це. Може, не оригінально, бо бачив там багато різних, власне, зі скейтбордів ламп. Але я хотів зробити саме так, світло в колеса засунути. Там ще додати того желіза, тих тріщин, тих скоб, того всього. От такі от речі мене приваблюють. Цей ринок сильно загрожений, скажімо, конкурентністю? Воно, це ж теж крафт, можна назвати крафтом, так? Да? Оцей хендмейд саме в себе, скажімо, лампи чи, ну, це взагалі, я думаю, мало аналогів, тому що ти робиш, це, мабуть, немає. Ну, з яйцями не зустрічав. З яйцями, так. Але, так, скажімо, можна... з лампами, це сильно конкурентно якось? Дуже взагалі, багато, да? Є народу, який це робить, і, принаймні, ну, бачив я Європа, Америка, вони там... Ти якось шалені. Існуєш в цьому полі, там, з кимось, ну, пересікаєшся, знайомишся? Ну, я бачуся, в мене є колега один з Південної Африки, він там mm-hmm. робить різні такі індустріальні лофтівські речі, в тому mm-hmm. числі лампи, тобто ми десь так переписувались. Тобто є в Інстаграмі багато різних речей, людей, я їх бачу, неймовірні речі вони роблять і знаю, що неймовірні гроші вони коштують. Mm-hmm. То я, ну, лампами займаюся буквально якийсь рік, тобто я ще не маю того і досвіду такого. А до якась реакція є вже на тебе, скажімо? Ну, були, так, куплені кілька речей, в мене замовили кілька ламп. Франківську, зокрема, і знаю, що де ще я не знаю, бо замовили, куди воно поїхало, я поняття не маю. От яйця, ти ж їх позиціонуєш як великодні пасхальні яйця, так. Позиціонуєш. Чи не було до тебе питань від церкви? Не звертались, не замовляли. Бачиш, то про що говорю? Я не було, чи не було питань, чи не було, скажімо, типу, яке було хуйство, а ти про те, що не замовляли. Та я розумію, що ти хотів. Я розумію, що ти хотів спитати. Я просто не замовляли, так? Так, не було питань, не було. Ну, зрештою, в церкву на Великдень несуть і писанки, і просто яйця кидають туди, оті варені. Тобто, ну, які питання можуть бути про яйця від них? Ну, знаєш, тут така, ну, вгадаєш. Слава Богу, що ми не в Росії, де скрепи тако, знаєш. Ні, не було. Зрештою, в нас же ж це, ну, хай спробують питати, так, тож вони ж адаптували цей символ, не свій, не християнський. Так. Треба це відверто розуміти і говорити. Тобто в тебе на це готова десь... відповідь абсолютно. Так, тобто це є десь там ще з тих часів сивих дуже-дуже і просто вже адаптоване, тому про що можна. Претензій не може бути жодних. Хто... У тебе з таких був найцікавіших покупців, якщо або назви якісь імена відомі, скажімо, да? Або якщо не можна назвати імена в силу причин якихось, то, ну, якісь історії чи якісь, не знаю, там. Ну, хіба історії якісь пов'язані, певні, ну, окей, бо імена, ну, направду, я не знаю. В мене люди замовляють, а де вони потім опиняються, я поняття не маю. Грубо кажучи, імени Коля Полякова, чи там Лобода, чи ще хтось, таких немає. Таких я просто назвав. Про це не знаю. Я зрозумів. Ну, про зірку точно можу сказати, що замовляли для виступу Олега Скрипки на різдвяні концерти. От цього року була зірка. До мене написала в Фейсбук людина. Хто з його менеджменту? Так, запитала, чи можна зробити. Ну, і це буквально десь днів 3 або 4 в мене було часу.
зірки нема, ну, готової такої вже, от що ось, бери. Тобто була якась моя вдома висіла недокінчена зірка. Я показав, ну, бо для мене ім'я скрипки – це, ми ще слухали його ГОГО, з університету заслуховувалися, тобто для мене це було таке дуже виклик, так. Та, тобто рівень. Я показав, от є отаке, можу, добре підходить, тобто я її повністю розібрав, бо вона, ну, так була зібрана для стіни у мене вдома. От, і зібрав по новій, трохи її там доробив, переробив, тобто, ось, ну, от ім'я тобі маєш одне з відомих. За скільки про продав? Звізду, тільки говорити. Не кажеш, що тому, що скрипка ти віддав безкоштовно. Безкоштовно абсолютно. Чого там... дурак? Жартую. Ну, продав. Продав нормально, так? Ну, так. Я знаю, чи нормально. Ну, ти був задоволений. Перше, що Олегу продав, що продав, що Олегу. Влаштувало нас і менеджмент, і мене, тобто влаштувала ціна. Про яйця хіба згадаю одну таку минулого року історію. Значить, це я не пишаюся цим, не хочу, щоб це було щось таке, але історія направду мене вразила. Коли почалися всі ці заморочки з ковідом, перші були жертви ковіду, зокрема породілля в нас в Франківську. І я робив матеріал про то, написав, звернулася до мене жінка з Києва. Приватні повідомлення, що вона би хотіла цій сім'ї допомогти чимось, зв'яжіть нас якось. Ну, я знайшов контакти, передав і забув за то діло. І потім, власне, з тої родини до мене написала жінка, що нам прислали речі для дитини, кошти якісь, тобто, що там, ну, отаке. І це мене настільки, бо я думаю, ну, зараз вже ж багато всяких аферистів, всякої такої фігні. І мене це дуже сильно вразило, якраз от я робив яйця, і я взяв тій людині в Київ, відправив яйце. Тобто телефон в мене був, знайти не складно було. А друге відправив, так якби друге схоже до нього, тобто вони так якби ідентичні, майже близнюки, ну там з певними відмінностями. Друге відправив тій родині. Ну і так от їх от зв'язав. Не знаю. Це от така найбільше, що приходить така історія. Тож називається плюс в карму великий. Не знаю, куди він, ну, чи плюс, чи так. Просто от я захотів це зробити, і це зробилось. Так. Дружина, як ставиться до твоїх занять? І шлях трафляє вже від того, що вдома постійний отакий, от якийсь, як не яйця, то звізди, то лямпи. Розуміє, підтримує, їй це подобається, але ну, от я розумію її, що в нас... Немає в мене окремої майстерні, окремого місця. Ну, власне, місця. Скільки у вас квартира, скільки кімнати? Три кімнати. Чотири людини. Ну, тобто чотири якось людини, десь я краду цей простір, я розумію, але нічого не можу з цим зробити. Вона вже стільки років мене терпить, то шалено вдячний. Передам привіт, як то кажуть. Передавай привіт всім мужикам, що жінки терплять. Та. Мусить так казати. Ну, але терпить. Вони ж мають досить високу ціну для пересічного. От називи найдорожче яйце, яке? 1200 гривень. Це, як я не помиляюся, це от... Ні, це трохи менше. Ну, 1200. Це те, що ти продав? Так. Продав. І найдешевше? Ми не кажемо про те, що ти подорожує. Ну, кілька років тому 400 було. Це 400. Теж було багато. Це напевно. Теж багато. Це для пересічного, це для сувеніра це така ціна. Ну, і це. Так що жінка мала би... Якби це було, що кожне яйце отак, от по 1200, то вона би, напевно, принаймні це би виправдовувало крадіжку простору в помешканні. Бо надіється, що тобі попре після цього і що ми працюємо без процента. Буду сподіватися. Тобто, то, що він мені обіцяв подарувати яйце, це ще було далеко до розмови про наше інтерв'ю, правда ж? Тобто, це навіть не йшло розмова про інтерв'ю на йоді, так що це все... Та взагалі мене... Сергій запросив на тебе інтерв'ю, та, що він власне, навіть не знав, що тобі це подарував.
Я йому сьогодні це сказав, застрахувавши на всякий випадок, що типу, у нас така була історія. Бо він, типу, так, по-перше, а по-друге, якби я сказав, що давай з ним візьму інтерв'ю, то він би сказав, що я продаюся, типу, за інтерв'ю. Знаєш, слава Богу, що ми це вичисали. На яку тему ти не будеш робити ніколи нічого, скажімо, чи є, чи ще чогось? От, що для тебе є табу, може бути? Несподіване питання, більше був, сказав би, чого я не використовую як матеріалів в цьому. І про це поговоримо. Ну, спочатку давай про тому, що для тебе, допустим, в тому продукті, що ти робиш, я саме на увазі матеріальному, так? Не можу тобі сказати наразі, не маю відповіді на це питання. Ну, якщо буде для тебе якесь радикальне замовлення, скажімо, там, я не знаю, там, зроби мені це, де Христос буде верх ногами висіти, знаєш, якесь що. А, так є в такому. І заплатять тобі невірене бабло, зробиш чи ні? Ну, можна ж його іншим боком повернути, він буде не висіти, ну, окей, а нормально так, виглядати. Тобто нормальна відмазка. Ні, ну, є речі, які, на які ніколи не підпишешся і не погодишся. Які? Там, ну, для тебе які? Для це, мене, так. Для я мене... Тому що ви його не вживаєте. Я думав, це яблучний сік, слухай, це... Це є, мамо, це є яблучний сік, чесне слово. Сергій просто вже злий через те, що... Діти, сім'я, тобто це такі речі, які, маю на увазі, якісь неподобства з цим пов'язані. Тобто це є табу, якісь там почуття іншої людини, відчуття, почуття іншої людини, яка... Тобто роби так, щоб не заважати іншому. Mm-hmm. Тобто роби що завгодно, але щоб це не шкодило, не заважало іншому. Mm-hmm. Десь от така загальна... Твоє поле закінчиться на твоєму полі, щоб не пересікти. Ну, щоб я не заважав там ні шумом, ні фізично якось, щоб це не заважало. Хоча візуально це може ще когось дуже багато. Я розумію, також може когось образити, але це вже є можливість не дивитися, так? Тобто є такий вихід. Головне, таким чином, щоб твоя діяльність не шкодила якось іншій людині. Натхнення існує само по собі, чи робота породжує натхнення? Багато речей надихають на створення. Ті ж і кольори, і візерунки, орнаменти. Тобто тебе щось може включити ззовні, скажімо, чи ззовні, чи що, і ти берешся. Чи ти берешся, сідаєш, і ти тоді починаєш, чи включаєшся? Як ні, може бути порив, от, наприклад, це яке з шипами вийшло, так. Тобто я йшов, для мене це гуляв. Тернець Бога, тобто, як би, ну, то от... Тернець, то ти бачив Терновий інший. Терновий вінець, то так. Інший, то що це. Ну, бачиш, тут по-різному теж можна говорити, хто що в цьому бачить. Ну, окей, це зрозуміло, про натхнення ми говоримо. Побачив я от таке і вирішив, от, кльово зробити щось таке, поєднати там, використати ці штуки. Буває, що сідаю, малюю, от хочу щось якийсь, та, якийсь цікавий там малюнок. Буває, що сідаєш, буває, так. Накатуєш собі, накатуєш. Малюю, відкидаю не так, покреслю, повертаю, щось там на комп'ютері, дивлюся, як би воно цікавіше виглядало. А буває, що навіть вже коли намальоване, починаєш втілювати, наповнювати, робота тебе веде зовсім в інший бік, бо виникають якісь інші думки, ідеї, яких раніше, тут, коли ти малював, не було. Буває так, що ну, то це я не малював ескіз, я от його сів і почав от складати, формувати, щось викидав, щось додавав в кінці кінців. Ну, десь загальне бачення, я розумів, що я хотів би зробити, але ескізу для цього і це не було взагалі. Ти якось називаєш їх? Вони мають якісь назви кожні? Деякі мають, деякі ще не мають. Які мають назви, скажи? Це називається, все боюсь помилитися, здається, Горсик. Горсик? Так. Горсик – це, вроді, без жилятка, ну, така. От того, того тут через оці елементи десь воно так асоціативно відбулося. Це називається Deus Ex Machina, Бог з машини. Бог машини, да, Бог з машини. Це називається Soul of a New Machine, це вже продовження було того. Ось.
То є все-таки ми продали програму за те, що тобі це, я сьогодні ніби не отримав, а ти вже це маєш? Я заплатив за це гроші. Ти ще не заплатив за це гроші. Обіцяв. Ну, не приїхав. Ну, а з цим, тобто ти вже десь так про Тернет згадав, я його назвав Юда. І воно з'явиться на Фейсбуці в середу. Тобто я десь символічно я також от з цим. Чекай, щось воно вже... Я просто поки ти там це займаєшся якось фільмом. Я ставлю його, але мусить стояти, не лежати. Було класно, в тебе було воно люди, і воно насправді, очевидно, всім зразу нагадало, що це згота. Але ти сам, для тебе самого це було відкриттям, тобто народження нового життя. В коментах бачив. Було таке, було. Було дуже цікава історія там. Поцілунок Юди, а насправді воно було дуже таке світле і оптимістичне. Ну, кожен бачить щось своє. Але це якраз всі побачили світле і оптимістичне, а ти... А я побачив похмуре, чорне і... От, до речі, про похмуре, чорне. Ми вже знаємося не один рік, і я знаю, що ти любиш дуже... що ти любиш тяжку музику. Там буквально до death metal, да? То є все-таки тяжеля. Ще далі. Ще далі і глибше, то що називається, дуже темну музику. І кіно ти темне любиш таке і так далі. Да? Ну не тільки, але... Що світ у твоїй душі є, крім дітей і дружини і так далі? Все. Все решта? Все решта, все світло. Просто. А чого любиш так темне? А воно не буває, не існує одне без другого. Ні, тобто, ну це зрозуміло, мусить, ну, це все. Так, банальні, може, речі, але воно десь все, мусить всі, бути, так, ну. Доповнювати. Твоє. Ну, я не можу тобі сказати. Що ти відловлюєш, коли ти тяжеляк оцей такий самий, такий, от, слухай, що ти відловлюєш оце? Пре мене, дуже шалено мене пре. Енергетично. Енергетика, драйв. Знову ж таки, були моменти, коли я свідомо шукав дуже важкого, дуже чорного, дуже похмурого, хоча хтось згадав про церкву, можливо, навпаки, треба було йти туди, але от мене повело в інший бік, це коли не стало тата, то от я свідомо шукав найважчого і найчорнішого в музиці просто. Це те була от за смерть тата образа, вибач, за такі питання на Бога чи що? Можна сказати, що так. Тобто так. Десь воно, так, і тексти в мене такі були тоді, і якось от я шукав в той бік мене. От мене туди, я навмисно шукав щось отаке. Ти кажеш в минулому часі, ти перестав цей бік дивитися чи... Ні, але воно що якось, можливо трошки стерлося вже, ага. Можливо, трошки вже так якби, ну не так гостро, угу. Воно, бо усвідомлення того прийшло, що, ну... Прийняття. Ти, так, власне, прийняття. Спочатку заперечення, та прийняття, тепер... Та. Так є і все, і далі нічого не буде. Ну, з цим жити все життя, це зрозуміло. Тому зараз, може, трошки делікатніше, м'якше. Ну, тобто я не вернувся знову, аж таки, там, хто забув. Тобто воно є, нікуди воно не поділося. Але ти втикав в сторону сатанізму, провивчав там Лавея, чи читав когось? Ні, такого я не робив. Тобто я цих речей цих не знаю, не читав. Я не кажу. Робити, ну, я маю на увазі, я не читав, не бачив, ага. Хоча книжки в мене навіть є десь в дідуся в бібліотеці, була книжка, називається «Трон Люцифера», я її бачив, але ага. Я її не читав, можливо, ще не доріс. А відки в дідуся ця книжка? Ну, він вже ж був священник, він ага. Був теологією, тобто, можливо, він вивчав для своїх проповідей, для своїх журналістських якихось робіт. Він же ж був редактором християнського вісника в Коломиї. Угу. Він писав речі для християнської громади там, тобто в газеті. Очевидно, він мусив вивчати якісь такі. Ти от церковна речі. Людина, от дідусь. Я не буваю в церкві, я не ходжу. Тобто для мене похід до церкви швидше пов'язаний власне з традицією. З традицією. На Великдень, Пасха, там, Шутка. Великдень, та. Святий вечір, я розумію. Тобто бували от, власне, моменти, що я заходив туди,
Але тому, що я не знаю, чи тому, що я цього хотів, чи зараз мені скажуть, тому що тебе хтось туди потягнув, привів. Можливо, не буду я заходити в цю полеміку. От, але я добре пам'ятаю от момент, попри те, що дідусь був священником, він якось мене привів, малого, до церкви. Ну, я стояв, роззирався, це якраз ті початки 90-х, що ще тільки-тільки воно почало відновлюватись. Роззираюся, чую, слухаю, люди хрестяться, і тут дідусь питає: «Володю, тебе болить рука?» Кажу: «Ні, а чого ти не хрестишся?» Тобто він мені не говорив: «Роби так, і роби так, тому що». Він мені от так от закидав такі якісь питання, щоб я сам подумав, чого він мене це спитав, і дійшов до того. Ось, тобто це таке пов'язане в мене спогади. Знаєш, він мене похрестив таємно, це мене лишили на нього, він мене взяв за руку, відвів до церкви ще в ті часи совєтські, похрестив. Ну, і, напевно, на цьому, ну, і вінчалися ми в церкві, тобто якісь такі от традиційні речі. Вінчалися теж по традиції, так? Ну, очевидно, так, ну, так, бо батьки вважали, що так має бути, ми це зробили. Тобто я, з іншого боку, я не можу сказати, що я не є невіруючою, що я є невіруючою людиною. Ну, релігійне віруюче – це різні це, трошки так, речі. Це, власне, так, різні, так, різні речі, але… Я не є настільки віруючим, як от люди, що треба прийти, знати всю там службу на пам'ять, знати ті молитви. Тобто, я це знаю, для тебе проблемою є? Ну, не, чи, в якому сенсі? Ну, в тому плані, що я би хотів так, але я не є так. Чи просто, ну, я не є так. Я не є так. Окей. Давай перейдемо до ще одної твоєї постаті, іпостасі. Редактора хто добре знає? Ніхто не знає, всі мовчать. І повстав. Фотограф. Як на мене, це дуже цікаво. Фотограф. Фотограф, так. Ти це слово ділиш на два, чи слово? Так, якщо і постать, то ти фотограф. Як на мене, це дуже цікавий фотограф. Я звернув увагу, може, я не все бачу, то, що я бачу, допустимо, що тобі, як фотографу, я зараз докладаюся, коли говорити фотограф, дуржати тепер, ти мене збився. Як фотографу, тобі цікаві деталі, і тобі цікавий світ більше речей, чим люди. Немало звучати твоїх портретів, мало. Хіба що були якісь фотосесії, я так розумію, що це було під замовлення? Ні, фотосесії, ну це якщо говорити про недавно я... Ну, з рукодрощиком ти з кимось робив, ми коли з тобою планували я не робив фотосесію так от під замовлення. Ага. Тобто якщо я десь робив фотки з якихось концертів чи десь, то я старався ловити якісь моменти. Ні, з концертів це зрозуміло, моменти, да, там драйву і так далі. А от фотосесій не було, ну дітей недавно просили, це що робила Наталя Філіпська в клаптику. Шили сумки, благодійна якась в них була така акція для дітей з складних сімей, тобто вона попросила зафіксувати, тобто це, ну, більше в мене таких от фотосесій, як таких. Тяжко було цих дітей фотографувати? Тяжко було їх розкрутити, бо вони дуже закриті в собі. Деякі були дуже відкриті, щирі, тобто були і такі, там двоє сестер було, ну це просто бомба. Які вони, а от переважно якось дуже замкнені, не хочуть, не треба, от, ну, ховались там за сумкою, за цим, тобто... А через що ти не любиш людей фотографувати? Людей не любиш, чи через те, що люблю людей фотографувати. Зловити, щоб люди, власне, зажати, люди, коли так? бачать, що їх фотографуєш, вони змінюються, вони стають, тобто мало хто вміє позувати так, щоб він... Не позувати, а бути природнім в кадрі, мабуть, так. От я люблю ловити, в мене є теж на Фейсбуці альбом, він так називається «Про людей». Тобто і там от є ці зловлені моменти, люди так якби підглянути. Це стріт-фотографія, ну, так звана. Так, оце, тобто десь так. От такі от речі про людей. А, ну, а
деталі також мені дуже, власне, подобається, що ловити якісь там певні деталі, певні моменти. І ще цікаво спостерігати, можете звернути увагу, от бачити, це навіть мені хтось казав, що є якесь цьому наукове пояснення, наукова назва, бачити обличчя, фейси в чомусь, де їх немає. Я не пам'ятаю, як це називається. Тобто, ну, звичайний компостер в автобусі старий. Я бачу в ньому голову сушеної риби. Так? Ну, щось таке. Чи там ця штука, з якої порскає вода на скло, мені виглядають як очі. Ну, тобто. Ні, там є інакше. Як? Парейдолія. Ну, тобто, парейдолія. Я не знаю, чи це. Перейдолія. Перейдолія. Бачиш, яке складне слово. А наголос де правильно? Там на перейдолія чи перейдолія? Продовжуючи. Що в житті більше? Чого в житті більше? Краси чи потворності? Потворної краси? Я дивлюся на череп і бачу звичайний компостер. Це перейдолія. Глибше набагато. Він незвичайний компостер, це компостер з центру сучасного мистецтва. Потворної краси. Потворної краси. Окей, хорошо. Потворна краса — це насправді краса, мабуть, і мала б бути потворною, тобто неподібно ні на що. Тому що ці всі модельні надуті обличчя, це ж, знаєш, вже такий, де, як інкубатор, да? Конвейер. Чим нестандартне обличчя, нестандартніше, тобто, тим воно красивіше, в принципі, мабуть. Про це йдемо. Тут швидше така природня краса, щось таке навіть не зовнішнє, а внутрішнє, глибше. Тобто те, що от ти не можеш пояснити, що, чому воно красиве, чому тебе це пре, чому це подобається. Деколи вербалізувати це складно. У тебе двоє діток, да? Так. Хлопчик, хлопчик і хлопчик, чи хлопчик дівчинка. І дівчинка. Якщо, скільки дівчинці? 16. 16, о, вже пора. Якщо вона пора завтра... Пора закінчувати школу. Я зовсім це от не знаю, я зовсім не про це. Вже пора, що вона завтра може прийти з піддутими губками. Я сьогодні, от ми йшли по вулиці, і кожна друга вже з надутими губами. Ну це вже стає вже просто смішно. Тим більше, що не всіх є класні ці лікарі, чи як вони там називаються, косметологи. Як ти будеш реагувати? Ну, це зараз манія, це зараз мода і так далі. Вона вже дівчинка, 16 років, вже ще рік-два вона може вже... Ну, ми якось звикли говорити вдома, тобто з Малку старалися дати їй зрозуміти, що ми готові спілкуватися там про будь-що. Про будь-які речі, щоб, власне, не було того, що я собі там окремо своє, а потім ми про це раптом дізнаємося. І вона з нами говорить, спілкується, буває, що і то дуже часто в мене, власне, з нею виникають якісь дуже такі бурхливі тьорки, там доходить до криків. Твоїх чи її? Моїх, бо я деякі речі не сприймаю, хоча дружина каже, що, ну, Це ж ти заперечуєш те, що ти сам, чим ти сам є. І потім же, коли я охолон, так я це усвідомлюю, розумію, що дійсно, ну, тобто, ти можеш вибачитися, щось... коли ти не правий перед дочкою, скажімо. Так, але це вже сказано, вже відбулося. Ну, я ранило відбулося. Вона мені так потім каже, ну, от ти спочатку на мене наїхав, тепер прийшов просити вибачення. Ага. Та, ми там обіймаємось, перепрошуємося, все окей, але осад лишається. І причому і в неї, і в мене. Ну так, да, це тобі що. Ну, треба так зрозуміти, що ви оці пубертатні періоди досить безболісно проходите, раз ти кажеш, що ви якесь. Якось так. Ну, тобто вона має вже сформовану свою думку, доросла свої дівчина, погляди. Цього, тобто так, тут вже нічого. Просто виникає, що я. Не знаю, можливо, підсвідомо не хочу якихось речей, які є в мені, тобто бачити, ну, тобто, щоб вона це повторювала, може якісь помилки, може що, не знаю. Але до всього, на жаль, кожен доходить сам, і оце, що кажуть, вчися на чиїхось помилках, це все маячня. Так, абсолютно. Тобто людині, скільки би цього не повторював, не говорив, але все одно мусить навчитися на своєму, а не на чужому.
Це якесь заперечення Геббельса. Не читав Геббельс. Він зав'язав журналіст. Не має права. Геббельс зав'язав. Не слухав його музики, тому як то кажуть, так. Ти був досить відомим тележурналістом у Франківську, і раптом ти зав'язав з цією професією. Що сталося? В мене народився син, і якось наші дороги розійшлися певним чином. Тобто я почав більше проводити часу з дитиною. Ось, очевидно, це заважало роботі, може, там на перспективу було видно, що це от буде заважати. Тобто, ну, ми так розійшлися, розпрощалися. От. Але, в принципі, я от стільки часу, дитина мене бачила, я її бачив. Тобто, в тому негативному моменті був оцей от плюс великий. Тільки в цьому. Ось. І пізніше я вже, ну, потім знайшов іншу роботу. Тобто зараз я працюю в Прикарпатському університеті. Прес-секретарем, ну, піар, грубо кажучи. Тобто, так, ну, не прес-секретарем, бо є керівник, а я в відділі. Ну, це піар. Я у відділі, ти так. Ти в піарі працюєш. Це для тебе було травматично, бо все-таки ж телевізія – це такий вірус, зараза така, що, знаєш, підсів на неї. Ну, то, це було, ну, більше травматично було, тому що це був такий період народження дитини. Потрібно багато видатків є, коштів, та, ти лишаєшся без роботи. Так, тобто, так. Ну, травматичність була в цьому моменті. Та. Був складний рік, були люди, які мені допомогли, яким шалено вдячний, що не лишили, підтримали в різний спосіб. Тобто, але це теж був хороший досвід, який не забудеться і не забуду. Тобто, як це сталося і те, що я чув. От, і, але, власне, можливо, це плюс в тому, що я щось змінив поле діяльності. Десь воно, ну, десь все-таки кажуть, що ти там раз на якийсь період часу мусиш змінити вид діяльності, роботу, бо вигораєш, бо витравлюєшся. Тобто десь треба би було щось. Ну, от, щось, власне, чи відчути такий ефект? Я декілька разів, коли я міняв роботу, я відчував такий ефект, що я міняв роботу, і певний момент для мене це було якось травматично, тому що попереду невідомо що. Але потім, як виявлялося, що це мене піднімало на якийсь наступний щабель, насправді, ця переміна робота. І переді мною відкривалося зовсім по-другому наступний крок, який був вищий, далі і вищий, як правило. Чи був такий самий ефект, що, допустимо, ти зав'язав з цим, а зараз ти, коли повертаєш назад, то ти відчуваєш, що да, це добре, що я зав'язав, що я пішов. Ну, зараз так, я бачу, що, ну, в першу чергу, я вже це сказав з того погляду, що я провів дуже надзвичайно багато часу з своїм сином. Я бачив, як він народився. Це головне. Так. Я був біля дружини весь цей час, коли він народжувався, і після того, і потім от весь оцей рік. Тобто дитина, зв'язок, тим більше, що це тато-син, тобто це такий зв'язок дуже такий серйозний, важливий, як на мене. Тобто плюс в цьому однозначно є, і цей, якщо говорити про якийсь вищий щабель, то, можливо, наразі так. Може, там Всесвіт показав мені цю дорогу. А не подумав, не думаєш зараз, ну, скажімо, зараз така тема, зробити якийсь власний YouTube-канал, я не знаю, там і так далі. Не думав на це, можливо, задумаюся. Why not? Зараз, оскільки ти зараз поза цим полем, вже журналістським, да, в певній мірі, ти збоку стоїш, давай поговоримо без прикрас, наскільки можемо, чесно, про франківську журналістику. Що б ти з цього приводу сказав про франківську журналістику, які ти висновки для себе зробив, поварившись в цьому котлі? Наскільки, давай я так питання ще звужу, загостю, щоб ми по цей, наскільки франківська журналістика є незалежною і професійною? Цікаве таке гостре питання, незалежна і професійна.
Давай взірвемо Франківськ зараз. Ну, давай, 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 давай взірвемо. Як їх фраза, ну, запалимо пукани, то, що називається. Скажу тобі так, ті люди, з ким я працював, тобто з ким я починав працювати, в кого я вчився, з ким я працював. Я, ну, тим, ким я став в журналістиці, завдячую реально Наталці Катеринчук. Так, вона була в мене редактором. Це був, ну, просто, це був бомбезний редактор. Ніхто більше з редакторів мені не лупив догану жодного разу. Я з нею працював, вона жорстка тьорка. Один раз я не записав інтерв'ю, якесь одне інтерв'ю для сюжету, в якому вже було кілька інтерв'ю. Ну, щось мені не вдалося. Я за це мав догану. Я понині це запам'ятав. Є люди, ну, я можу собі і називаю, виокремлюю, ну, це теж не буде рекламою, та, чи піаром там. Ні, це буде твоєю якоюсь вдячністю, врешті-врешті. Курс просто на першому, на одному з рівнів. Галицький кореспондент, репортер, класний журналіст Роман Турій з Галки. Тобто ті люди, кого я знаю, може, когось не згадав, зараз посипляться на мене. Останній ефір з Галичиною на Галичині по готелю Дністерці. Тобто рівень набагато серйозніший, ніж раніше було. То, що я дивився, ну, було ж між нами, між журналістами таке. Дивилися, оцінювали роботу один одного, так, і десь так робити не треба, так робити варто. Так? Тобто оцінювали сюжети один одного. Десь воно було внутрішнє таке, кухня трохи. Говорити, якщо про... не згадав третю студію, рідну Наталку згадав Катеринчук. Слава Огоренюк. Серйозний, дуже класний редактор. Те, що я відчув, коли приходили до нас на навчання, тобто на стажування люди з різних закладів, журналісти, і те, з ким я попрацював пізніше, тобто молоді, в мене таке складається враження, що їх або не вчать писати тексти взагалі, сюжети, статті, або цього зараз не потрібно. Тобто зараз всі женуться за якимись заголовками, за кліками, за якимись от такими речами. Тобто там взяв, скопіював, щось трохи поміняв, видав трафік. А зробити якийсь такий серйозний аналітичний матеріал – це не цікаво, бо це ніхто читати не буде, бо воно дуже довге, дуже велике. І все таке враження, що складає, все якось скеровується в той бік, от коротенько і бігом, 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 бігом. Сьогодні от колись Бутусов співав, люблять свої обличчя в свіжих газетах, та, перекладаю вже, а наступного дня газети топляться в клозетах. Тобто угу. десь отаке. Ну, інформація так і живе зараз. І людям не потрібно цього, напевно. Я так бачу, що більшість цікавить, ну, теж працював на сайті, тобто цікавить там мокруха, там якісь ДТП, якісь сіські, ще там щось. Стоп. Оце така, мені здається, базова помилка, це як так званим форматом радійним, що ми крутимо вам цю херню, тому що народ це хаває. Та ви крути цю херню, і народ це мусить хавати, тому він хаває, а не так тому, що ну, це... Я про те говорю, що ну, чомусь от саме це подають, тому що це клікається. Тому що ну, це, та бо ви це подаєте, ви другого не подаєте просто-напросто. Але, і ти кажеш, що любить навіть... народ, що Рашиньонко чи що, та бо ви, крім Рашиньонки, нічого не подаєте, народ же на це підсів, звичайно. Ну. І ніхто ж не реагує, я не знаю, ну, мені здається, я що... Я дивився, зверни увагу, були в нас історії про блогерів, які там їздять машинами, та, дорогими. Ну. Тобто воно виходить, страшне, що якась просто... соска попадає в аварію 18 років, якоїсь тачка там на мільйон, яка ніхто. Ну вона інстаблогер, там має мільйон, а вона ніхто, це, вона ноль. І це люди читають, дивишся... Та хто? Ви множите, журналісти це множите. Ну от не ти, ну це ж журналісти і цю інформацію ставлять. Так, власне, тут виникає питання, чому? Чому так от це подають, саме такі речі? Тому що, ну, чи того, що курка, чи того, що яйце? От, що було перше? А чому ніхто взагалі от, з місцевих видань не подав цю інформацію?
100 років якась соска, яка попала в аварію, яку зараз говорить Півфранківськ. Хто вона така? Ніхто. А чому? Тому що говорить Півфранківськ, тому що по всіх сайтах це пройшло. А якби не подали ніхто, тому що це ну, не смачно, це дешево і так, ну, мабуть, так. Ну, я не кажу, що треба давати щось високопарне. Ну, але вже. Тобто ти хочеш сказати, що якщо що всі подають, тому що. От ті сайти, які ну, подають. Ну, всі подають, тому що вже так зараз заведено, розумієш, що? Бо ніхто не піде на ризик, скажімо, якусь інвестицію, хай місяць-два злетіти з трафіка своїх бета, але потім вималювати свою аудиторію. І всі от одної і тої самої, розумієш? І тому я не знаю. І тому зараз потихоньку, мені здається, починає перемагати той же самий. Уже ця журналістика пропадає, починає от такого плану журналістика, починає перемагати той же самий ну, це не блогерство. Це Ctrl-C, Ctrl-V, це щось таке. Тобто вже зараз намальовуються блогери, які стають реально, це може називатися лідерами суспільної думки, які це, щось. Це як з фастфудом, що я от мушу швидко щось фастфуд. Поїв, викинув, це забув, є, тобто десь і більше туди можу не зайти. Це є фастфуд, так. Тобто це от так от. Якийсь цього вихід. І знову ж таки, ми збиралися зірвати пукани у Франківську, устроїти шкандаль з приводу франківської журналістики. Поки що ти сказав, які ті прекрасні журналісти, яка та прекрасна, яка там не навчила. Ну, це. А що хірово у франківській журналістиці? Що непрофесійне, що провінційне, що неякісне у нас? Ну, то ж саме ну, ми про це говоримо, що такі от речі, які закидають, годують фастфудом та людей власне тим текстовим інтелектуальним, так би мовити, фастфудом. Це от зараз стало таким мейнстрімовим. То, що може якийсь не знаю, депутат чи там хто, я сажу дерево. Тобто, але я за це залистав і всі про це розповідають, показують. Ну, так воно є. Чи це пов'язано з тим, що така страшна бідота з для цього грошей? Є плашка на правах реклами, скажімо. Ну, плашечка. Не завжди можна ж так повернути, заховати, що це не буде, так якби видно читатися, що це на правах реклами. Але він десь там з'являється, його фейс, він є. Серйозно, тобто, мутно заговорили. Ти, я розумію, це маленьке місто, ти хочеш вийти і здоровитися з людьми, щоб тобі в спину не говорила, а це я розумію, яка тусовка франківської журналістки і так далі. Попустився цього на загал. Франківська журналістика, в принципі, вона можна якось виділити, скажімо, чи це ще в кожному там обласному центрі, воно все таке. За інші обласні центри взагалі, не знаю, що собі сказати. Є столична журналістика, є франківська. Ну, перша різниця в грошах, звичайно, зрозуміло. Да? Ну, але а в талантах, в якості журналізму, в якості там, я не знаю, текстів і так далі. Ну, ти зараз знову будеш казати, що ти тих похвалив, а тих не будеш називати, бо тобі в спину ну, так будуть кидати каміння. Так. Ти такого хочеш, щоб в мене кидали каміння. А в тебе сім'я, в тебе діти? Так, в мене бізнес не налагоджується ніяк. Добре. Я так і підозрював, що ми з цього нічого не витягнемо. Ну таке. Всі все знають. Усі все знають. Так що є людина, на яку ти, скажімо, по житті взагалі для тебе існує якимось прикладом ну, професійного плану, не обов'язково журналістикою, взагалі підходами, чи в якихось ідеальних планах, якихось, ну, то слово кумир не знаю, як назвати. Ну, в різних планах, в різних контекстах. Назови ряд імен, щоб розуміти, так. Да. Тобі, ти хочеш таких знаних імен, відомих імен? Не знаю. Чи хто для мене є якихось? Можна дати когось мені невідомих, але пояснити, чому, скажімо, для тебе хтось? Ну, в першу чергу, якщо відколи мене виховували, вирощували, зрозуміло, в сім'ї дід, тато, мама, тобто це такі люди, за яких я знаю, які мене виростили. Сім'ї, так і має тобто бути. Я все провів правильно. Купу часу в дідуся в бібліотеці, в домашній. Він мені давав книжки читати в потрібний момент, потрібні.
Хоч то, що я вже згадав, що питання мені різні на відні давав. В скільки років почав читати? Не знаю. Мені не казав. Ну, ти до школи? Ну, до школи, так. До школи, до школи вже якісь букви знав. Тобто не, не було там. В школі мене вже вчили патички малювати. Ну, бо хоча, я так. А якщо ну, говорити про, про якісь от моральні авторитети, от деколи... Чи моральні, чи професійні, чи ще якісь, окей, так. Хто для тебе, той, хто тебе в житті вражає чи вразив, скажімо, так? Андрухович. Андрухович. Причому ще десь зі студентських років. Тобто це не тепер сталося, а ще тоді. А, як автор. Знову ж таки, Зюскінд, Патрік Зюскінд. Так. Це знову, ну, я б зараз...